Цього разу давайте дізнаємось про тотожні перетворення виразів з коренями, а саме про додавання та віднімання виразів, що містять квадратні корені. Спочатку розкладемо підкореневі вирази на прості множники таким чином, щоб спрощення було максимальним. Розклавши на найпростіші множники 18, отримаємо 3 в квадраті помножити на 2. Розклавши на найпростіші множники 75, отримаємо 5 в квадраті помножити на 3. Розклавши на найпростіші множники 32, отримаємо 2 в п'ятому степені. Корінь квадратний із 3 в квадраті 3. Корінь квадратний із 5 в квадраті 5. Корінь квадратний із 4 в квадраті 4. Після зроблених спрощень та перетворень вираз набув такого вигляду: 3 корінь квадратний з двох, мінус 5 корінь квадратний з трьох плюс 4 корінь квадратний з двох. З отриманого виразу виокремлюємо доданки зі спільним множником. В нашому випадку спільним множником є корінь квадратний з 2. А тому доданками зі спільним множником є 3 корінь квадратний з 2 та 4 корінь квадратний з 2. Насамкінець зводимо подібні доданки. Додаємо 3 корінь квадратний з 2. Та 4 корінь квадратний з 2. А зараз потренуємось. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все розв'язали. Виконаємо тотожне перетворення виразів. Звіряємо відповіді: вправа перша. Корінь квадратний із 45. Плюс корінь квадратний з 18 мінус корінь квадратний з 20. Відповідь: Корінь квадратний з 5 плюс 3 корінь квадратний з 2. Вправа друга. Корінь квадратний зі 108 мінус корінь квадратний з 16 плюс корінь квадратний з 3. Відповідь: 7 корінь квадратний з 3 мінус <mi> 4. Чи вийшло у вас правильно виконати обидві вправи? Наприкінці заняття повторимо пройдений матеріал. Необхідно перетворити вираз корінь квадратний з 18 мінус корінь квадратний з 75 плюс корінь квадратний з 32. В першу чергу розкладемо підкореневі вирази на прості множники таким чином, щоб спрощення було максимальним. Максимально спростивши підкореневі вирази, отримуємо 3 корінь квадратний з 2 мінус 5 корінь квадратний з 3, плюс 4 корінь квадратний з 2. Виокремлюємо доданки зі спільним множником, а саме 3 корінь квадратний з 2 та 4 корінь квадратний з 2. Зводимо подібні доданки. Виносимо корінь квадратний з двох за дужки і отримаємо 7 корінь квадратний з двох мінус 5 корінь квадратний з трьох. На сьогодні наше заняття завершено.